Добрий день, шановні сябри. Ми зараз на пікеті Петра Поправки, і Петр хоче зробити до вас зворот. Петр, кай ласка. Добрый вечер, шановные сябры. Запрошаем вас завтра, 28 снежня, У суботу гэта ви? у суботу о 12 године по адресу Кижеватова 70, 35-я гимназия будет сумесно з депутатом парламента Ганною Конопадською зустріча з виборщиками, громадянами 16-ї виборчої округи, які зі своїми питаннями можуть порозмовляти з депутатами і кандидатами в депутати місцевих советів. Тому Буду я і Ганна Конопадська, і ще сябри від Білоруської християнської демократії. Так що приходьте, задайте свої питання і, так сказати, порозмовляємо, як живе Білорусь. і як нам жити далі. Да. Тому дякую, Петр, тебе за активну працю. І ще раз запрошуємо вас завтра о 12 годині. Будемо разом. Живе Білорусь! Живе Білорусь!